часы пустить. Пора большая. Поехали. Всім привіт і слава Україні! Я Дмитро Антонов і ви на моєму каналі, канал авіаційний, де я розповідаю, як ми виконуємо польоти і що відбувається у нас. Стосовно налогової інспекції і тих зауважень, які мені були зроблені в листі від налогової, я зараз розбираюсь. Не хочу внести розлад і неясність внести в це питання, тому детально хочу розібратися, а потім обов'язково вам розповім, що з цим треба робити, ну, стосовно моєї справи і все, що я дізнаюсь. Зараз працюю з аудиторами, адвокатами, і вони допомагають мені розібратися в цьому питанні, тому все буде. А зараз в мене є маленький чудовий політ. Це зліт літака AN-124-100. І що в ньому цікавого? Це самий швидкий зліт. Чому? Тому що літак має вагу всього 215 тонн, тобто 220 тонн, 24 тонни палива. І що особливого? Нам таке буває. Потрібно було використовувати максимальну зльотну тягу. Коли це відбувається? Коли є потреба виповнити запис працювання двигунів на цьому режимі. Це треба, коли ми подовжуємо термін роботи двигунів і треба зробити такий спеціальний запис-формуляр. Ну, нам теж було цікаво, як літак буде поводити себе. Всьому екіпажу було цікаво. Я якось декілька разів таке вже виконував і розумію, як це відбувається. Так ось що. Ви пам'ятаєте, я вам розповідав, що нормальний зліт потребує приблизно 45-50 секунд для того, з моменту, коли літак починає біжати по злітно-посадкової смуги і до відриву від цієї смуги. Так ось, зараз ви можете порахувати, скільки секунд було. І ще, а вже ж, це дуже коротка відстань від початку зльоту до відриву літака. Це десь 950 метрів вийшло. Ну, а вже ж, це було б трохи швидше і скоріше, якщо це була б така зима-зима, десь мінус 10 градусів за Цельсієм, і це ще швидше і ще коротше. Так що літак отаке може. Це такий великий-превеликий винищувач. Дивіться, як це відбувалося. Пілотує літак. Іван, полетіли. Закрылки 30 запускаются. Читаем карту на исполнительном. Курс 264 установлен. Схема выхода. Разорванный рулон люксора. Да. Отвечу. Вторая баф. 1000. 1000. Переключение режим. Автомат максимал. Перекус у вас доступен. Включен ручную. Авиагоризонт. Проверен. Справа. Проверен. Справа. Исчисление ВС. Включено. Закрылки, перекрылки. 30-17. Контроль по базу 3-17. КШР, ВАК, КШР. О. Перестроились. Разряд вот что не хватает. Минута. Режим взлет запрещен. О, проверили норма. Ага. Обогрев ПВД. Включен. Фары. Управление. Аварийный предупреждающий табло. Не горят. Не горят шпром. Не горят шпром. Не горят шпром. Двигатели. 45 секунд. Карта в обуви. Хорошо. Часы пустить, фары большой, бери тормоза. Все. Поехали. 5 секунд. Тормозах 0. Двигатели прогреты, растет.
Режим рассеивания. Совершенно взлетный. 120. 90. Режим. ВВ-1, 235. 130. Режим взлетный, 120. Радар в норме. 170. 190. 200. 210. 220. 230. Рубеж 235. Взлет продолжаем. 2,5 отрыв, 10 фармы. Полсотни, 270. 120-265. Все. Шасси убрано, сколько закрыто? Экран нейтрально. Фары убрал рулежный. 270 скорость. 270. Вот по трассе А4. Пока не подключайте машину. Хорошо. Хорошо, идем. По РДР-4 еще машина скаканула на Люксор. Хорошо, хорошо. Там вот по экранчику посмотрим. Да, давай. Можно СКВ потихонечку. Я уже включил. Хорошо. Шумы выполнили, команды. Закрыл 15 убирается. 15 убирается. Убирается все. Закрылки два убирать. Закрылки два убираю. Закрылки реализации два урона. Что убрать? Закрылки нас убраны. Закрылки убираю полностью. Миша, если что, на судал готовый, Миша. Точка судал. Хорошо, пока наберем, он сейчас да. Сам даст сюда. Не переживайте. Механизацию будем попасть. Хорошо. На скорости 410. 410. Входим в плотные слои мелких облаков. Читаем карту после взлета. Карта после взлета. Фары. Выключены обороны. Переключатели малый газ. П. Г. Закрылки, предкрылки. Обратно обороны. СКВ. Включены перепады расходов в кабинах. КШРВ, КШР. Перестроились. Перестроились. Карта в окно. Все, вышли. Стандарт. 6600. Пересекаем 12 тысяч, наверное. До 120. Карта. Слава Збройним силам! Слава Україні! А саме головне – це смерть клятущим ворогам. Тим безбашеним, без голови, без мізків рашистам. А ви не перемикайтесь, бо обов'язково далі буде. До побачення!